У Слов'янську зросла кількість безпритульних тваринок. Кажуть спеціалісти, це помічають і мешканці. Це відео зафільмувала наша глядачка на центральній вулиці, прогулюючись із дитиною. Чому собаки опиняються тут? Причини різні. Хтось не забрав її з вулиці після того, як відпустив під час військових дій минулого літа. Інші з чотирилапи на вулиці, бо їх господарі так і не повернулися. Але є й такі випадки, яких вистачало і в мирні часи. Набавившись чотирилапими друзями, їх відправляють поза очі. Голодні під дощем та снігом собаки. І як результат, цьогоріч санстанція зафіксувала 256 укусів безпритульними тваринами людей. Це на 35% більше, ніж зазвичай. В 4 рази возросло кількість укусів бродячими животними. На території міста зареєстровано в настоящем году один случай очага бешенства, в якому лабораторно підтверджено бешенство у дикої бродячої кошки. У цьому дворі по вулиці Свердлова, 25, мешкає декілька безпритульних собак. Цього літа тут були два випадки укусів тваринами дітей, після чого мешканці будинків, серед яких Зоя Олексіївна, стали боятися за своїх дітей. Штук 10, да? В общій складності так. От. І для них собаки дорожче, говорю, дітей. У нас за цей рік два укуси дітей во дворі в хірургічному відділенні. Травматології. Це зареєстровано. Жінка говорить, тварин любить і одну з дворових собак підгодовує, але проти зграї собак. По Чарлеону у нас по двору ходити невозможно. Собаки бросаються, поясні не бросаються. Скільки обращались до цим, як і говорять, волонтери, які люблять їх до безумія. Вот. Вони на це закривають очі. Зоя Олексіївна каже, собаки часто приходять до їхнього двору через сусідку Валентину Михайлівну, яка підгодовує їх. Жінка ж нам розповіла, що вона готує їжу тільки для двох і показала, де утримує тваринок. От вони у мене так тут ночують. Да, дружочок? Вон їда в них на холодильнику стоїть. От, смотрите, от холодильник їхній. Валентина Михайлівна впевнена, що її чотирилапі улюбленці не загрожують нікому. Ліза, йди сюди. Ну що, ту собаку страшно, посмотрите, сфотографуйте її. Вот вона, страшна яка собака. Пенсіонерку підтримує і дехто з сусідів. Я люблю животних, вони мені не мешають. Ми не проти, вони нас захищають, ми їх прикармлюємо все понемножку. Щодо випадку, коли одна з її чотирилапих підопічних вкусила дитину, то пенсіонерка після цього вигнала її з двору і навіть до будки не пускає. Втім, собака приходить. Інше же собак жінка годує подалі від двору і каже, вони сюди не бігають. Я їх кормлю от там, за двором, за цими, за десятими домами. Тітка дівчинкою, яку вкусила собака, після цього випадку категорично проти безпритульних чотирилапих у дворі. Треба убрати собак з двора, тому що, допустим, Альона, вона боїться виходити. Дуже часто приходиться її виводити, зустрічати. Тобто у неї шрам на ноги. Ми слідили за собакою, правда, 2 тижні. Ми її підкармлювали, цю рижу. Ну, тому що треба було тільки, ну, щоб не було, допустим, не колоть 40 уколів в живот. Такі сусідські війни на кшталт годувати чи не годувати безпритульних тварин – не рідкість. Дуже часто до комунальників звертаються мешканці будинку забрати собак. Інші, хто мешкає у цьому будинку, проти. Ось на місці вже і комунальники змушені вислуховувати чвари. До цього будинку, каже директор КПАТП, вони теж приїжджали. Але оскільки сусіди не дійшли згоди, собак не забрали. Каже, у такому випадку краще стерилізувати тварин, щоб вони хоч не розмножувались. Взагалі ж заявок забрати безпритульних собак з вулиці цього річ значно побільшало. Особливо часто такі прохання надходять з мікрорайону Артема та Черевківка, а також з курорту. Заявки поступають ежедневно, ежедневно. Нет такого дня, щоб ми не виїжджали зараз на отлов собак. Як где-то на кого-то кинулась собака, кого-то укусила, не дають войти в дом. Тобто таких жалоб дуже багато. А ось можливості для утримання тварин – катма. Це єдине місце у Слов'янську, де утримують собак без хатченків. Зазвичай їх було тут не більше 30, але цьогоріч майже 60. Гроші з бюджету на їх утримання не виділяють. Піклуються про тварин волонтери та працівники КП АТП. Щоб вдень нагодувати тваринок, Тетяна готує 2 великі каструлі. Варю, от це 40 літрів виходить каші, і от це за раз я їх скармлюваю. Кількість підопічних збільшується, потрібна більша територія. Втім, у бюджеті є гроші тільки на відлов собак. В цьому році на ці нужди було виділено 98 тисяч гривень. Із них 18 тисяч гривень
это деньги, которые город задолжал за эту же самую работу предприятию КТП. Ну, то есть это была заборгованность за 2014 год. Таким образом, скажем так, деньги, которые выделены на отлов бродячих животных в 2015 году, составляют 80 тысяч гривен. Если перевести это на количество выездов бригад, которые выезжают, составляет 1450 гривен, стоит день, скажем так, работы, то это 55 выездов этой бригады в год. При формуванні бюджету на 2016 рік, якщо буде можливість, виділять кошти на утримання собак, говорить заступник міського голови. Більше схиляються до того, щоб залучити благодійні та громадські організації. Господарям же тварин, майбутнім і теперішнім, варто пам'ятати, що тварини не іграшка, і взявши до себе чотирилапого друга, не забувати – друзів не кидають.